От мене в комісію по Києву запросили фахівці ЮСІДАП, не поліція. У нас не уряд Грузії, Саакашвілі в Грузії. У нас коаліційні інтереси, і ми будуємо демократію, яка будується з противаг різних політичних сил. Саме працівники міліції мене ледь не вбили 1 грудня 2013 року. І я після того 2 роки спостерігаю за тим, як повністю відсутнє розслідування моєї кримінальної справи. Жоден з них не дав покази, а там їх було на той час кілька сот. Вважаю, що у нас правоохоронні органи, вони працюють для блага самих правоохоронних органів. Ну і маємо 20 хвилин на те, щоб обговорити таку важливу тему насправді для українського суспільства, як переатестація колишніх міліціонерів в нових поліцейських. І назвали ми цю тему операція переатестація. От, власне, як вона проходить, будемо говорити з одним із членів Центральної атестаційної комісії МВС і моїм колегою, журналістом Юрієм Бутусовим. Доброго вечора. Доброго вечора вам. Дякую, що знайшли час долучитися до нас. Юрій, якщо говорити про загальне враження зараз ваше, то можна сказати, що ви вірите в те, що дійсно в нову систему не попадуть ті люди, які дозволяли собі бити активістів ногами, які дозволяли собі застосовувати абсолютно незаконні методи там затримки і так далі, ну і які брали хабарі, які були такими цепними псами системи, можна так сказати? В принципі, я думаю, що це буде досягнуто. Я думаю, що ми не уникнемо помилок, але цілком системний підхід, він однозначний. Тому що, по-перше, система переатестації, вона робиться на професійних засадах, і вона робиться за широкої участі незалежних експертних професійних організацій. Зокрема, в нашу Центральну вищу атестаційну комісію входить 5 іноземних громадян. І сама переатестація, вона проходить не тільки за контролем українських посадовців Національної поліції, але залученням фахівців, і вони саме дуже сильно впливають на підбір кадрів в атестаційній комісії в регіонів, з агенції ЮСІДАП Міністерства юстиції Сполучених Штатів. Наприклад, мене в комісію по Києву запросили фахівці ЮСІДАП, не поліція навіть. Тобто, і також спеціально з такою ж ціллю залучили і багато інших громадських активістів. Комісії великі, для того, щоб люди, які не отримують за це зарплатню, там завжди була достатня кількість людей для розгляду цих справ. Тому я впевнений, що, можливо, і будуть якісь помилки, але вони виправляються. Найприкріша помилка була одна, і це було призначення пана Терещука начальником поліції Києва. Це відбулося виключно через політичні причини, але, ну, на щастя, такий широкий розголос. І одразу почалися дуже негативні політичні наслідки такого призначення, і через на щастя, все ж таки, і Хатія, і Аваков виправили цю помилку, і він був все ж таки звільнений. Юрій, але якщо ми вже заговорили про пана Терещука, дійсно людина, яка там була в попередній системі і знову була запрошена в київську міліцію очолювати, і так ви писали неодноразово, що саме пан Порошенко був особисто просив Хаті про те, щоб він зайняв цю посаду. Зараз він є звільнений, але ходять чутки про те, що для нього знайдуть місце. І навіть він сам говорив в системі нової поліції. Чи так? Ну, я не знаю, оскільки вирішує це начальник поліції. З моєї точки зору, ну, просто була організована дуже прозора дискусія. Було засідання атестаційної комісії за участі усіх іноземців, за участі народних депутатів Мустафи Найєма і Антона Геращенка. І була дуже прозора дискусія про пана Терещука. Я висловив все, Хатія прийняла інше рішення. Але через 2 тижні все ж таки, ну, під розголосом, через розголос цієї ситуації, все ж таки було ухвалено рішення про відставку. Мені здається, це дуже обнадійлива ситуація. Я не думаю, що в наших умовах, в умовах великої країни, завжди можна прийняти безпомилкові рішення. Це неможливо. Ми змінюємо велику систему, де багато політичних інтересів. У нас коаліційна влада.
У нас не уряд Саакашвілі в Грузії. У нас коаліційні інтереси, і ми будуємо демократію, яка будується з противаг різних політичних сил. Я не вважаю, що це погано. Я вважаю, що нам потрібно вибудовувати, це для нас навпаки стимул, відпрацьовувати прозорі правила гри, які зрозумілі і підтримуються всіма політичними силами і соціальними групами в суспільстві. Ну, суспільством в першу чергу, напевне, але я скажу, що пан Терещук був запрошений неодноразово сюди до студії, навіть сьогодні. Він начебто спочатку погодився, а потім відмовився, але казав, що так він чекає нового призначення, якого поки що не зрозуміло. І я так розумію, що вирішувати хаті Деканоїдзе. Да. Але от такі в нього думки. Тим не менше, якщо говорити про цю комісію, от ми говорили, наприклад, щодо пана Хаджинова, який є в Автомайдані, він також був членом комісії, зараз, наскільки мені відомо, його міняють на 5 інших членів, і він є тою людиною, яка просто всіх завертала, всіх, хто переатестовувався, казала, не підходить, і все, так? Ні, це трохи по-іншому. Насправді, Сергій Хаджинов зробив дуже велику справу для поліції, я на мій погляд. Да, я цей статус Хаджинова бачив всюди, вся поліція, вся міліція його обговорює, він став знаменитим через один статус в Фейсбуці. Його замінили, але його замінили за власної згоди. Замість одного Хаджинова в тій самій комісії за його згоди, п'ятеро інших хлопців, ну, троє з Автомайдану і ще кілька людей інших. Тобто все зберігається, громадський контроль навіть посилений. Так, але просто це було зроблено через професійну етику, бо дійсно некоректно з етичних міркувань члену комісії висловлювати публічно. Він може це робити особисто, але висловлювати публічно свої певні не підходи, своє відношення до переатестації, яке не стосується умов проведення конкурсу. Тобто там чітко закладені критерії. І дійсно це не зовсім коректно. Тобто мені навіть сподобалася ситуація, тому що це було, ну, це був професійний етичний підхід до цієї ситуації. Ніяких проблем, ніякого розголосу. Хаджинова замінили на інших автомайданців навіть більшу кількість. І зараз, після цієї історії, щоб упередити всі ці чутки, які по інтернету розповсюджують, що там когось примушують ставати на коліна, як це було сказано на мітингу міліціонерів, звільнених від МВС, що там когось змушують ставати на коліна. Ні, навпаки, для цього залучили ще додаткові кадри громадських активістів, журналістів, всіх відомих людей, в яких є якась публічна репутація, для того, щоб підсилити громадський контроль. Тому, навпаки, це дуже, дуже прозора ситуація, яка, на мій погляд, тільки підкреслює незаангажований професійний характер відношень до цього. І хочу сказати, що не відхиляв всіх поспіль Хаджинов. Да? Це теж трохи більшість. Перебільшення. Ну, скільки мені відомо? Значну кількість, так, але він комісії не одна людина. І він не один безпосередньо все вирішує. Гаразд. Але я хотіла вас питати, якщо йдеться про апеляцію, наприклад, міліціонер прийшов в цю переатестаційну комісію, не потрапив в нову поліцію, і він подає апеляцію. Чи ця апеляція вже розглядається за участі представників комісії, чи все ж таки без неї? Тому що тут є якраз проблема. Створена для цього, створена ще апеляційна комісія. Тобто ми це відшліфовуємо в процесі, бо переатестація почалась вперше в Києві. І зараз з наступного тижня буде працювати апеляційна комісія, яка буде в встановленому порядку розглядати всі скарги. Хто туди входитиме? Це також більшість буде становити громадські активісти, журналісти. І, ну, це безпосередньо, до речі, Мустафа Наїм, один з кураторів цього проєкту, разом з агенцією UCDAP, яка супроводжує всі етапи проведення конкурсу та організаційних дій. Тобто апеляція теж буде не без представників громадськості, звичайно. Це теж будуть перевірятися. Абсолютно. І людина не буде там подавати просто вищому керівництву. Абсолютно. Я хотів би сказати, що, ну, це такий приклад, який би хотілося бачити в усіх державних органах. Для того, щоб провести, забезпечити незалежність, була запланована свідомо
не тільки залучення громадськості, а сама організація цих атестаційних комісій віддана незалежній державній структурі західній, яка має досвід організації такої роботи. Тобто це, ну, повна чистота експерименту. Там дійсно робиться все за західними стандартами. А є ще така норма, як заочна переатестація? Я чую багато випадків, що хтось в інтернеті пише: ось така якась дівчина чи хлопець, він його переатестували, ніхто його не бачить, він заплатив гроші. Кожен раз, коли я звертаюсь, напишіть, хто це, чи можна когось розоблачити, хоча б скажіть, хоча б хай не безпосередньо людина звернеться, а анонімно повідомить, і я особисто як журналіст від себе напишу, що такі посадові особи прийняли таке рішення. На жаль, таких, ну не на жаль, зрозуміло, таких звернень нема, тому що кожне рішення по кожному переатестованому легко перевірити. Вони приймаються колегіально, ухвалюються, є рішення атестаційної комісії. Якщо людина його не пройшла, все можливо в цьому житті, але це дуже легко буде прорахувати, і наслідки для тих, хто, можливо, підробив в такому разі, це можна зробити виключно шляхом підробки документів. Угу. Той, хто підробив документи, той чинив кримінальний злочин з відповідними наслідками. Є в нас на зв'язку, долучається до нашої розмови Петро Васюк, голова Київської міської профспілки атестованих працівників ОВС. Власне, про цю атестацію його і спитаємо. Пане Петро, доброго вечора вам. Чи чуєте ви нас? Дякуємо, що долучилися до нашої розмови органів внутрішніх справ, правильно? Я так намагалася скоротити. Пане Петро, як ви оцінюєте цю переатестацію працівників внутрішніх справ? Чи є насправді нарікання їх, і чи багато у вас таких нарікань на те, що неправильно, можливо, проходить переатестація, чи їх якось незаконно, нечесно ображають і не допускають все-таки до нової поліції? Ну, по-перше, само проведення тестування, воно незаконне з точки зору закону України про національну поліцію. По-друге, якщо вже відстрахуватися від того, що воно незаконне, а взяти сам тест проведення тестування, то тут я б не був таким оптимістом з зору того, що це не по касаційному податку зараз буде. Дивіться, працівник поліції заходить на атестаційну комісію, його навіть на багато чисель прохання, що комісії не підставляються. Він не знає, де головна комісія, де секретар, де член комісії, не знає їх прізвищ. Ніхто не знає, хто веде протокол засідання, що він записує. Сидячи по багаточисельним свідченням працівників, які вже тестування, а в нас є багато письмових свідчень. Практично питань з точки зору його фаху, його службових результатів, абсолютно члени комісії не задають. Тому задаються провокаційні питання, які стосуються його особистого життя, сімейного життя, або якісь брудні фактики, на якісь конкурси, вимоги стати на колонку, показатися, підніматися в якійсь колонку. Це приблизно той тон, і це у них пропадають названня тестування. У мене абсолютно немає сумнівів, що всі ці незаконні проведення тестування, вони будуть відмінені, як Пане Петре, не настільки в нас чудовий зв'язок, я дуже перепрошую, але хотіла вас уточнити, чи правильно я розумію, що ви вважаєте, що ці всі переатестації не є зовсім законними і, можливо, профспілка їх збирається оскаржувати потім в суді? Абсолютно правильно. Чи вже готуєте судові позови, можливо? Ну, у нас є судові позови стосовно тих нормативно-правових розпорядчих документів, згідно яких це все розпочалося. А що стосується результатів проведення самого тестування, то на сьогоднішній день ми не маємо ще жодного наказу, яким працівник поліції був звільнений за результатами проведеного тестування. Як тільки будуть перші такі накази, не дай Боже, ми тут же відразу будемо це робити.
А як, на вашу думку, от ви кажете, що неправильно все складено, в нас є тут член цієї центральної атестаційної комісії Юрій Бутусов, журналіст, мій колега, і от він говорить, що американці насправді мають цю систему, вона впроваджується тут, і вони відбирали членів цих комісій, що абсолютно це не є якась там, не знаю, схема чия, що це є закордонні наші партнери, які, очевидно, не всіх тут знають особисто, а їм реально порекомендували людей, які мають якусь, в принципі, репутацію і нею дорожать. Чим вас не влаштовує конкретно ця атестаційна комісія, і якою б вона тоді мала бути, на вашу думку? Ну, чим не влаштовує? Я не знайомий з членами особисто атестаційних комісій, хоча я знаю їх склад, не влаштовуючи своєю непрофесійністю, своєю упередженістю. Це перше. Там немає справжніх фахівців, представників. А в чому неупередженість? Я перепрошую. Мали відношення до права, до правоохоронної діяльності. Далі. Пан Бутусов, м'яко кажучи, кривить душею, коли говорить, що ці всі комісії сформовані абсолютно прозоро, абсолютно законно. Я, наприклад, знаю мінімум свідчення двох народних депутатів України, які мені особисто заявили, що на них наполягання стати членами цієї комісії їм було відмовлено. Це працівники, фахові працівники, кандидати докторів юридичних наук, які довгий час працюють в Верховній Раді і є авторитетами в суспільстві. Однак вони туди не пройшли. Натомість пройшло багато випадкових людей, ім'я яких ніхто нікому нічого не говорить, але ці люди вирішають волю працівників поліції, які не один десяток років пропрацювали, боролися злочинності. Тому стверджувати про те, що ці комісії щось вирішують, вони не вирішують. Пане, вони спрацьовують завдання звільнити 80% працівників поліції. Пане Петро, а ви говорили про те, що заангажовані, а чим конкретно заангажовані? Тобто ті питання, які ставляться? Заангажовані насамперед ненавистю до колишньої міліції. Це головна заангажованість. Люди не хочуть бачити в кожному офіцерам, який стоїть на комісії, перш за все професіонала, працівника міліцейської професії, які борються з злочинністю, чи то слідчий, чи експерт-криміналіст, чи працівник карного розшуку, чи ще якоїсь професії. Вони перш за все бачать міліціонера, який уособлює у суспільства ненависть до чогось старого або непрогресивного. І їм здається, що якщо ми виставимо за двері, грубо кажучи, всіх працівників міліції, то це і буде реформа, а це буде оновлення. Слухайте. Пане Петро, а я навпаки чула, наприклад, від пана Терещука, того ж самого, який зараз звільнений, що він президенту, керівникам держави мотивує те, що не можна, наприклад, звільнити його і не можна звільнити там представників Беркута, колишнього вже, тому що вони єдині захищають Київ. І тут теж така трохи маніпуляція є, що вони єдині, і от пан Терещук єдиний, хто може теж захистити Київ разом з Беркутом. Це ж теж в чомусь така не зовсім чесність, як вам видається? Я не зовсім зрозумів запитання. Справа в тому, що я перефразую це питання інакше. Працівники поліції, а місяць назад це ще була міліція, вони працювали в системі вже, скажімо, нової влади майже 2 роки, після лютого 2014 року. Весь цей час ці люди виконували свої обов'язки, були нарікання, були якісь претензії, але ніхто не ставив питання, що це 100% вони всі поголовно вороги народу, злочинці і так далі, і так далі. Зараз, коли календарно підійшов срок закінчити реформу поліції, вірніше реформу міліції, перетворюючись в поліцію, вийшло так, що в один день всі 100% колишніх працівників міліції стали професійно непридатними. Ось в чому проблема, ось в чому парадокс. Добре, дуже вам дякуємо за вашу позицію. Дамо можливість все ж таки відповісти Юрію Бутусову. Останнє запитання до вас коротко, якщо ви ще є з нами на зв'язку, то коли наступний мітинг міліціонерів, власне, чекати? Наступний мітинг я не можу зараз сказати.
Той мітинг, який планували ми на 20 грудня, ми його відмінили. По-перше, ми зараз працюємо в правому полі над вирішення проблеми. Ми не сторонники масової акції. По-друге, 20 грудня – це день української міліції. Ми не захотіли, щоб це асоціювалося з якимись асоціаціями, що працівники поліції проявляють ностальгію за колишнім, щоб не було якихось інсинуацій, провокацій. Тому ми прийняли таке рішення поки що утриматись від масової акції. Намагаємося працювати в правовому полі, хочемо, щоб нас почув міністр, почули керівники і нарешті досіли за стіл переговорів, хоча б вислухали нас. Дуже дякую. Дуже дякуємо. Знову Петро Васюк, голова Київської міської профспілки атестованих працівників органів внутрішніх справ, так це називається офіційно. Зокрема, захищає тих, хто, я так розумію, не має шансів пройти цю комісію і звинувачує, зокрема, і вас також в заангажованості і непрофесійності. Я не знаю, чи вас конкретно, пане Юрію, але я маю на увазі представників цієї атестаційної комісії. Я хотів би сказати, що насправді, мені здається, що пан Васюк просто погано розуміє, що таке правоохоронні органи. Бо трохи образливо чути, що я не є фахівцем в правоохоронних органах, тому що насправді в мене є дуже великий досвід, бо саме працівники міліції мене ледь не вбили 1 грудня 2013 року. І я після того 2 роки спостерігаю за тим, як повністю відсутнє розслідування моєї кримінальної справи. І не розшукані жоден з міліціонерів, який порушував масові закони 1 грудня 2013 року на моїх очах, що нанесло мені важкі тілесні ушкодження, жоден з них не дав покази, а там їх було на той час кілька сот, жоден не дав покази свідчення в прокуратурі про незаконні дії своїх колег, які призвели до тяжких наслідків. Один дав, здається, наскільки я пам'ятаю, командир. Можливо, один дав, всі інші відмовились. Тому, саме тому професійності ніякої нема. І, на жаль, тоді пан Васюк зі своїми колегами з профспілки на мій захист інших людей, права яких були порушені, не зробив жодної заяви і жодного мітингу. Мені здається, що це дуже яскравий приклад. Чомусь у нас первітники міліції, оці, які небезпідставно вважають, що вони будуть звільнені, вважають, що у нас правоохоронні органи, вони працюють задля блага самих правоохоронних органів. Так я хочу вам сказати, пан Васюк, насправді ваше завдання – це якраз працювати на безпеку громадян, таких, як я. Тому якщо ви кажете, що я не орієнтуюся і не розумію нічого, я не є фахівцем, то ви не розумієте, що якраз громадяни і є ті, хто має оцінювати вашу діяльність. І ми проводимо зараз тестування силами громадськості саме тому, що в нас міліція була всі ці роки основним фактором, який наносив загрозу громадськості і вбила десятки людей. Останнє питання в нас. Я просто єдине хочу сказати важливе, щоб зрозуміли. Тут штучно всі ці оратори, вони штучно переводять, вони кажуть, ось хтось хоче скоротити там оперів, кримінальний розшук. А насправді в міліції скорочується величезна кількість підрозділів завдяки цій реформі. А злочини на Майдані чинив проти людей декілька підрозділів. Це і Беркут, це і Головне управління боротьби з організованою злочинністю, кримінальна розвідка, Департамент оперативної служби. До речі, вони були кримінальним розшуком виявлені і задокументована ця ситуація, і є кримінальні справи. Тому не треба все змішувати. Тих людей, які працюють в кримінальному розшуку, які займаються всіми найтакими тяжчими справами, важкими, оперів, слідчих, районних управлінь, слідчих, головного слідчого управління, ті, які є справді фахівцями, на яких є найбільше навантаження, ніхто не збирається звільняти. Більш того, у нас є апеляційна комісія, і ми будемо намагатися зберегти всі ці кадри. Але ми маємо розуміти, в структурі МВС десятки підрозділів, які безпосередньо до цього кримінального розшуку не мають ніякого відношення. А навпаки, займалися там віджимами, побиттям, і тому вони і були до цих злочинів причетні. Ви розумієте, що такий ефірний час. Останнє коротко дуже запитання. Я знаю, що у вас є питання підготовлені там по Майдану, зокрема, для цих представників. Що це за питання? Про заангажовані ж ви тут заговорили. Ну,
звичайно, мене цікавить, що людина робила під час Майдану. Чому? Тому що у нас всі кажуть, ось чинив він злочин чи не чинив, треба довести, він був в масці, там всі вони були в масках. Насправді працівник міліції будь-який, навіть якщо він безпосередньо не чинив злочин, але був його свідком, бачив це, мав відреагувати як державний службовець, який давав присягу народу України, а не профспілці. Да, і він має захищати права громадян, а не на власну посаду. І от якщо б у нас міліція захищала на Майдані те, чому вона присягалася, і народ України, то не було б цих масових порушень закону про міліцію. Я тут мушу погодитися своїм колегою Юрію Бутусовим, займаємося зараз справою Майдану, і дійсно серед сотень опитаних представників міліції колишньої, одиниці фактично взагалі дають будь-які свідчення, да. Серед тих, які є потерпілими, де вони постраждали теж. Навіть вони не готові свідчити, хто там в них кидав, хто їм допомагав і так далі. Тобто маємо, пройшло 2 роки від Майдану, маємо ситуацію, коли люди нічого не переосмислили в цьому сенсі, можливо, і далі там захищали батьківщину на Сході, наприклад. Але те, що цього не переосмислили, це залишається насправді великим і серйозним питанням. Далі останнє хотів сказати, бо за остання фраза запам'ятаю. Ніхто не збирається виганяти, звільняти тих фахівців, які виїжджають на кримінальні злочини, на вбивства, на розбої і грабежі. Ніхто не збирається позбавлятися цих людей. Є апеляційна комісія, навіть якщо будуть ухвалені суперечливі рішення, буде можливість законним шляхом відновити справедливість і розглянути цю справу. Серйозна насправді тема така, яка викликає, бачите, і протести, і навіть ми знаємо, що десь погрожують. Ну не те, що погрожують, шантажують, що от тепер не буде кому владу охороняти в Києві. Я сподіваюся, що буде. Дякую моєму колезі Юрію Бутусовому, який є членом атестаційної комісії.